У міському будинку культури імені Івана Кулика відбувся концерт камерного ансамблю «Акварелі». Лікуванням душі можна було сміливо назвати цю годину, упродовж якої глядачі насолоджувалися музикою і майстерною грою музикантів. Колектива дуже, дуже велика палітра репертуару. У них наскільки великий репертуар, що вони можуть давати концерти абсолютно там на різні теми і з різним складом учасників. Тобто повний колектив в них складається із дві скрипки, альт, віолончель, бас-гітара, синтезатор і ударні. Є така форма трошки менша, коли вона без ударних. Є камерний квартет і дует скрипок, скрипка-альт. Це всі професіонали, дуже гарний стрій, дуже, дуже злажено грають, тому я думаю, що тут душа буде тільки радіти і лікуватися. Даже не то, что музыка позитивна. Я вот смотрю, как она действует на людей, как люди реагируют, как они свои даже вот какие-то предпочтения рассказывают. И мы движемся в этом направлении, и оно действительно нам самим интересно это играть. Особенно если, конечно, что-то новое. Мы начинаем поднимать, оказывается, ну сколько музыки, ее не переиграешь.
что и в классике, и народное. Просто есть замечательные те же молдавские, балканские мотивы какие-то. Есть у нас и грузинские, и до китайских еще не дошли. Китай сейчас уже наступает, но думаю, мы еще пока еще не доросли до Китая. Цей виступ – генеральна репетиція перед ювілейним концертом ансамблю «Акварелі» на честь 25-річчя творчої діяльності колективу, який має відбутися у квітні. Взагалі наша організація займається реабілітацією, соціальною реабілітацією діток ДЦП. І це один із пунктів нашої програми соціальної реабілітації, тому що дає музика, взагалі класична, дуже багато для розвитку дитини. Класичні твори, вони на підсвідомості працюють, а також ще розвивають у дитини ум. А дітки ДЦП – це, виходить, різні травми, вся, там родові, різні порушення нормального функціонування головного мозку. І я гадаю, що для дітей це дуже-дуже корисно. Дуже корисно. Воно, по-перше, воно визиває все. Все визиває. Ці почуття, які передаються музикою, це вони діють на підсвідомості. Що автор позитивного заложив цю музику, то слухачі позитивно і отримують.
Ми знаємо, що класична музика лікує. Приміром, скрипка найкраще нормалізує роботу серцевої системи. Вона лікує душу, допомагає у самопізнанні. Тому, послухавши буквально кілька мелодій, виходимо з концерту зовсім інші. Які ваші враження від концерту, від музики? Дуже нам сподобалося, підняло настрій, взагалі такі наклинули гарні почуття. Ви часто ходите на такі концерти? Так, да, коли нас запрошують, ми приходимо сюди. А що подобається? Скрипка, гітара, який інструмент? Ну, нам скрипка подобається. Красиво, правда? Так, да, дуже гарно такі. Музика дуже красива і ці. Кажуть, що класична музика лікує. Ви відчули такий ефект хороший? Так, да, дитині дуже сподобалося. І вона навіть сказала, що так мене розслабило, що так трошки на сон, на дрімоту потягнуло. Концерт нам дуже сподобався, і ми взагалі неодноразово вже відвідуємо будинок Куліка. Значить, тут в них хороша і народна музика. Це ансамбль Ярослав, до речі, виступав 31 січня. Оце сьогодні виступав ансамбль «Акварелі», дуже цікава музика, і класична, і ретро, і джаз. Все є у виконанні, сучасні мелодії. Жодної дитини не лишилося равнодушною, всі посміхалися. Після концерту у дітей гарний настрій, це все настрою тільки на позитив взагалі. І дуже приємно, у них своя якась, ну свій вже виробився в цього колектива, своя лінія і свої наработки. Це дуже приємно, вони нас сьогодні порадували і здивували. Камерний ансамбль «Акварелі» готується відзначити 25-річчя творчої діяльності. І більшість колективу працюють у ньому майже з часу становлення. Проте, дивлячись на їхні одухотворені обличчя під час концерту, розумієш, професія їм не набридає, а навпаки надихає. Ми щасливі. Ми зробили осознаний вибір, учитывая те, що за 20 років було практично все. Ми пройшли медные трубы, все, и Крым, и Рим. Да, поэтому у нас были и сложные времена, но сейчас, в принципе, мы сейчас работаем, наслаждаемся работой, мы стараемся отдыхать, вот, именно отдыхая работать, потому что все, это очень такой... Музыка, она дает силы жизненные, дает, ну, конечно, хотелось бы и материальную хорошую такую. Под, да, ну, в принципе, музыканты же, они все всегда искали место, где заработать, поэтому мы тоже работаем не только здесь, поэтому так город, да, конечно, ну, ничего, это не, все так живут, и мы тоже. Не кожна людина сприймає класичну музику, але відкривати її для себе прекрасний світ потрібно. І починати треба саме з таких концертів, радять професіонали. Варто приходити на концерти частіше. Самі оці приходи часті на концерти, вони в людини виховують почуття смаку, вони вже більш починають розбиратися, де гарна музика, де гірша музика. Подобні концерти необхідні в нашій житті мати як можна більше і чаще, тому що ця музика, вона легка, вона дає якесь відчуття польотності, вона очищає нашу душу, вона просто необхідна. В наше час таке трудне і тяжеле. Музика взагалі – це лікарство, це велике лікарство для душі, для її очищення. И нам нужно ходить на эти концерты, нам нужно просвещать людей, нам нужно давать им какую-то подпитку духовную, нам нужно, чтобы они открывались душой, открывались сердцем. Это так необходимо. Если человек говорит, я не люблю классическую музыку, скрипку и так далее, с чего вы рекомендуете начать? Я рекомендую начать как раз вот с подобной музыки, с посещение таких концертов, с прослушивания самой легкой популярной музыки, классической. Есть такие произведения. И вот наш камерный оркестр,
бывший, сейчас это симфонический оркестр филармонии. Они как раз и пропагандируют именно такую музыку. И не случайно наш город любит посещать эти концерты, независимо от того, когда они проходят, сколько стоят билеты, они идут и заполняют залы. Вот это вот есть одна из первых таких возможностей познать, полюбить и принять музыку в своей жизни. Побольше слушать. Сейчас возможность слушать музыку просто открылась. Но мы в юности, в молодости слушали пластинки, мелодии. Там были у нас бобинники, кассетники, старались что-то найти. А сейчас море музыки, пожалуйста, что на ваш выбор. Притом с такой подачей. Ну, конечно, классическую музыку, я, как кто-то гениальный сказал, что уже все написали. Сейчас современная больше попса. Ну, хотя в попсе тоже есть. У нас есть кавер-версии Леди Гага в стиле Баха. Да, фуга. Мы это все будем показывать. Да, на юбилейный концерт. Мы хотим показать и квартет, есть у нас и дуэт, мы работаем под минуса. Есть девочка, соло играет тоже под минуса, у нас Юлечка. Ну, как бы хотим так разнообразить и показаться во всей красе. Під час концерту ансамблю акварелі музика перемежувалася з поезією, що допомагало сприймати різножанрові твори. Вдивлялися очі, дивилися вслід, а з ним усміхався навколишній світ. Тримались за руки два різних світи. Просили пробачення. Треба йти. Надихала і гра музикантів, і вирази їхніх облич. Тож давайте послухаємо голос скрипки. Полікуймо нашу душу музикою. Thank you.
сказано на сцене. Все чувства, все это настолько оголено. Ну, не знаю, если дошло до сердец слушателя, это прекрасно, это была наша задача жизненная. А словами, ну что, ну приходите. Хотелось бы больше рекламы, но мы будем работать над этим, потому что мы пока тут третий год, пока еще даже точку как бы не раскрутили, но думаю, что все в наших силах, директор работает над этим, поэтому думаю, что будет больше концертов и больше слушателей. Вітаю вас! В ефірі програма «Життя яскраве» та я її ведуча Алла Овчаренко. Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» ми навчимося робити ляльку-мотанку, а допоможе нам у цьому майстриня Наталія Урбан. Вітаю вас! В нашій студії розкажіть нам от взагалі, яке значення має ця лялька і взагалі от скільки років вже такі ляльці-мотанці? Лялька-мотанка, вона дуже давно на нашій землі, більше 5000 років. Вона раніше була як сакральним символом і використовувалася в обрядовості. Потім вона стала лялькою-оберегом, і потім вже вона стала лялькою-оберігом і іграшкою для дітей. Зараз у нас лялька… Наскільки відроджується ось зараз лялька-мотанка? Зараз пішов час, коли на території нашої країни пішло відродження ляльки-мотанки, писанкарства. Тобто люди більше хочуть знати свою історію, чим займалися наші предки, які в них були обряди. І зараз багато людей, які цікавляться саме виготовленням ляльки-мотанки, або люди, які хвилюються, що в них не вийде, вони замовляють ляльку-мотанку для своєї оселі як оберіг. Також лялька-мотанка робилася з давніх давен мамою для своєї доньки або для своїх дітей. Вони робилися із клаптиків старого одягу, ще ця лялька називається вузелкова лялька. Із старих одягів можна навіть брати такий одяг, який людина вважає за щасливий. Або такий, який в обіході приносив позитивні якісь емоції. Якщо це зв'язано з негативом, краще це не використовувати в ляльці-мотанки. І мама робить із старих клаптиків одягу, робила таку ляльку для своєї дитини. Дитина, вона якби була для неї подружкою, порадницею, вона могла їй розказати свої якісь потаємні такі таємниці. Також лялька-мотанка, у неї було дуже велике призначення в побуті. От, наприклад, коли донька йшла заміж перед весіллям, мама робила ще таку ляльку, яку потім вона дарувала доньці, вона несла її в свою нову оселю. Нову сім'ю. І вона якби служила її оберігом жіночності, материнства. Також на весілля робили таку ляльку-мотанку нерозлучники. Це там, де робили хлопчика, такого парубка і дівчину. І в них була одна спільна рука. Тобто в них було, можна сказати, таких три руки, дві руки і одна була спільна. Щоб вони прожили своє життя разом і в злагоді.
Є такі, наприклад, як семиручка. Це щоб господиня встигала робити дуже багато справ, і в неї це все добре вдавалося. Ну, от зараз люди цим цікавляться, і це починає відроджуватися, і це дуже добре. Тому що навіть символ Христа на ляльці мотанки, який ми бачимо на обличчі, це також іде древній символ, який символізує сваргу, те, що в нас і в писанках перекликається в нашого народу. Це іде як оберіг для того, хто має цю ляльку, має цю писанку. Скажіть, от чи є особливості у виготовленні ляльки у той час і зараз? Чи відрізняється щось? Ну, я так думаю, що зараз єдине, що тканини, напевно, у нас трошки різні, і краще використовувати натуральні тканини. Навіть зараз, на даний час, це більше льон, навіть можна мішковину використовувати, ну, більш такі натуральні. От, ну, я думаю, що зараз все-таки, ну, може, щось трохи відрізняється, але стараються відновлювати майже ті традиції, які були раніше. От, наскільки я знаю, то ляльку-мотанку потрібно, коли робиш, то не можна от відрізати края, все має тільки відриватися, так? Да, так, якщо це робиться дійсно лялька як оберіг, от, там бажано нічого не пришивати голкою, не різати ножницями. Це якби було повір'я, щоб на долю вашої дитини або у вас не було таких колючих, ріжущих, ніяких таких неприємностей. То якщо це йде як чисто така оберігова лялька, то краще рвати. От, які, можливо, ще особливості є? Що потрібно ляльку, я знаю, робити от за один раз. Не можна відкладати, так? От чому? Да. Ну, її потрібно, ну це ж також нам передається якби з покоління в покоління. Чого треба за один раз робити? Бо якби таке повір'я, що якщо відкласти ляльку і доробити на наступний день, то те, що ти вчора робив, те, що ти в неї вкладав, свої думки, бажання, оце на другий день воно перекреслює оце все попереднє. Тобто так воно якби заведено, щоб ляльку така, яка от іменно, ну, саме йде оберігова, робити за один раз. От, і для цього, звісно, потрібно гарний настрій, позитивна енергетика, позитивні емоції, позитивні думки. От, я пам'ятаю, це моя лялці. Перша лялька була, яку я робила під керівництвом майстрині. От, я її сьогодні, і от, її дуже полюбила моя донька. От, я її сьогодні беру в руки і от, ну, згадую от той момент, позитивні ці емоції, коли я її створювала, як я підбирала тканинку. Це була перша моя лялька. От, і через те, якби пам'ятаєш те, як воно все це відбувалося. От, ну. Давайте приступимо вже безпосередньо до виготовлення ляльки. Да. З чого ми будемо починати і взагалі, які потрібні нам матеріали для того, щоб виготовити ляльку? Саме перше, нам потрібна біла тканина такої квадратної форми. Чим буде більший квадрат, тим більше в нас вийде лялька. За розмірами, так? За розмірами. Тому що з білої тканини ми будемо робити якби не саму голову, і потім її вже, ну, це для приготування голови і, як би можна сказати, такого тіла. От. Чим вона більша буде за розміром, краще це, щоб був квадрат, тим лялька буде більша. От. Ну, має бути два клаптики. Так, да, має бути два клаптики. Ну і потім ми вибираємо, які в нас є. І біла йде для ручок у нас, і, ну, потім вже одежу, таку, як ми вже хочемо, підібрати яку тканину, хустинка. Тобто хустинку можна якби і з такої, з натуральної хустинки старої вирізати. Хустки, да, зробити. Старої хустки. Може, це хустка бабусі, яку дитина, от, щоб вона її пам'ятала і любила, от можна вирізати от клаптик із такої хустини. От можна також, якщо це дівчина, то робити коси. Але голова мотанки обов'язково повинна бути покрита. От, якщо це дівчина, то в неї має бути віночок, от, або, ну, така лента, як раніше нас теж дівчата носили. В давні часи коси не робили, просто прикривали, наскільки да, я так розумію. Да. От, ну, да, це вже більш сучасна така, можна сказати, лялька. От, а так хустинку зав'язували, ні, то можна просто з тканини, так як ми тут бачимо. Обов'язково покривався лоб, от, щоб теж він був прикритий. Можна хустинкою, можна прикладати якусь стрічку, стрічку, да, мережеву можна прикладати. От. З чого ми починаємо? Ми починаємо робити
основу нашої голови ляльки. Ми беремо клаптик білого і складаємо. Це буде в нас не дуже велика лялька, через те складаємо. Ось так вона є. І будемо скручувати в трубочку. Плотненько, плотненько ми її скручуємо. У Трипільські ляльки зараз якби археологічні розкопки, і також нам представляють і Трипільську ляльку. Трипільська лялька вона також робилася із хрестом на обличчі, але от ми зараз будемо потім робити, голова в нас в такому буде положенні, а от у Трипільської ляльці вона була отак, оця спіраль. Спіраль така трипілля, от вона отут уже на цій майже спіралі вона робилася вже прямо так і робився вже хрест. Тепер беремо нашу другу білу тканинку, ми її кладемо так на уголочок, на середину, кладемо нашу голівку, закриваємо і потім так складаємо, як хустинку. Один раз складаємо, другий раз отак складаємо. І от у нас вже вийшла наша голівка. Хорошо. Так ми її. Тут у нас вже якби борідка така буде вирисовуватися. Тоді беремо катушечні білі ниточки. Вони повинні бути міцними, тому що ми будемо ними користуватися. Нитку, коли ми починаємо мотати, ми її мотаємо на себе. Беремо ниточку. Чому на себе? Так, якби кажуть, що на себе всі свої думки, всі свої позитивні емоції ми на себе накручуємо. Не проти себе, тобто не відпускаємо їх, а всі наші побажання, здоров'я, благополуччя для себе, для наших близьких. Ми його все намотуємо на себе. Тобто всі ці позитивні емоції… Як багато ми намотуємо? 3-4 рази буде достатньо. Далі ми будемо використовувати ниточки, які будемо накладати хрест. Можна використовувати обичні в'язальні нитки. Якщо немає таких, немає як придбати або немає таких ниточок, муліне вони називаються, можна брати обичні такі в'язальні нитки. Можна брати ниточки муліне називаються вони. Для вишивання? Для вишивання, так. Беремо будь-який колір, який нам подобається. Колір можна підбирати по тих клаптиках одежі, які ви будете, наприклад, використовувати. Якщо у вас там йде червоні, жовті, сині, білий не використовується, бо білий у нас є на білому фоні. Зелений колір, всі кольори можна використовувати. Навіть чорний, коричневий – це символіка нашої плодючої землі. Тобто їх теж використовують у мотанці. Накладаємо першу ниточку знизу до гори і примотуємо. Це перший етап нашого хреста йде. І примотуємо 2-3 рази ниточкою. Якщо це муліни, наприклад, і лялька-мотанка достатньо така велика голова у нас виходить, ми можемо і декілька разів накладати ниточку. Одну, дві ниточки. Декілька шарів. Так, декілька шарів одної ниточки. Потім такий же самий колір ми робимо хрест. Перев'язуємо посередині. Тут ми просто відрізаємо, прив'язуємо. Це один із видів намотування хреста, а можна ще намотувати його без білої нитки, саме такими тільки кольоровими ниточками. Потім ми далі беремо другий колір. Отак у нас такий перший етап намотування хреста. Тепер ми беремо другу ниточку, другий колір, і будемо паралельно ці ниточки з обох сторін будемо накладати другий колір ниточки. Я зараз хочу сюди жовтий додати. Так, накладаємо так ниточку. І примотуємо білою ниточкою 2-3 рази. Потім ззаду ж так і далі йдемо паралельно. Тут вирівнюємо, щоб у нас так все було рівнесенько, ниточка за ниточкою йшла і не на
не накладалася на попередню. Червоний колір – це на символ сонця. Чому саме червоний? Ой, червоний. Жовтий. Мотаю жовтий, так. Мотаю жовтий, про жовтий думаю, говорю про червоний. Жовтий, так. Да. А червоний колір що символізує тоді? Ну, червоний – це колір любові, здоров'я. Так, ну, зелений теж із здоров'ям пов'язаний. Ну, всі кольори, у нас, які вони в нас є в природі, вони мають свою позитивну і своє таке значення. Так ми робимо другий. Паралельно робимо ще один раз. Ну, от саме коли створюється оця голова, цей хрест, от саме воно тоді людина повинна бути дуже зосереджена над своїми думками. Щоб складати позитивні емоції, да. Енергетику в те, да, що вона робить. Закладається саме виготовлені і все, і ляльки, але особливо, коли виготовляє хрест, голову. Отак у нас виходить другий етап накладання. Ниточок можна, кольорів можна накладати і 3, 4, 5, за бажанням. Їх можна повторювати. Тобто тут вже йде так, як ви хочете. І якого розміру лялька. Ну, ми зробимо зараз іще зробимо третій. Щоб у нас вже так. А я так залишу. Залиш, да? Я думаю, що так буде достатньо. Я думаю, глядачі наші зрозуміли, що тут можна ще так далі продовжувати то, скільки забажає. О, ниточку не трогаємо. Це я. Не відриваємо. Ні, це трошки поспішило. Я так розумію, що ниточка у нас залишається аж до кінця, так? Ну, майже до кінця, тому що ми нею будемо все примотувати. От. Зараз у нас є така біла тканинка, невеличка. Це буде для ручок. Розміри, ну, якби вже приблизно кожен, хто буде робити, він зрозуміє, які потрібно йому клаптики. Ні-ні-ні, біленький. Немає. Немає біленького, а немає. А от там теж немає, так? Да? Ні, немає. У нас ручки будуть не біленькі тоді. Так, давайте оцього біленьку. Зараз тут ми кусочок отірвемо. Тканина міцна, відірвати не так просто. Так, да, от бачите, сучасна тканина, вона не завжди виходить відірвати просто. Так, як, да. Як потрібно, зазвичай. Ну, так у нас там є біленька тканинка, ми так закладаємо трошки краї, і потім це все складаємо в трубочку. Так, такою трубочку, це у нас там виходить, якби так, загнуті ручки. Ну, в кого не вийде загнути їх, то вже буде. Да. Буде вже так. Ну, ваша так у нас рука набита, тому вам вже це простіше робити і швидше. У нас будуть ручки. Там можна було трошки більше, навіть. Ну, хай так будуть. І є такі в нас вже порізані ниточки. Ці ниточки ми зав'яжемо, замотаємо так по краю ручок. Угу. Є тут у вас такі. Так. І зав'яжемо. Це ми приготуємо ручки для нашої ляльки. І також є ляльки, мотанки, які виготовляються без ручок. Вони, ну, робиться отак голова із хрестом, і вже потім зразу, наприклад, тут одягається. Верхня, ще одна одежинка. Просто навіть так замотується. Угу. І зав'язується хустиночкою. Тобто приготування ляльки-мотанки дуже велике, да, варіацій, дуже велика різноманітність. І багато майстрів, вони, ну, якби роблять, основа однакова, це голова, це хрест на голові. От, а от уже робити ручки. Чи не робити, є груди так підкладають, що це видно, що це лялька, якби, як раніше її називали рожениця, вона була символом жіночності для такого материнства. Варіацій безліч. Так,
Так, ми зробили ручки наші. Готово, так? Майже. Майже, добре. І отут зараз ми будемо, коли ми примотуємо ручки, коли ми будемо примотувати ручки, у нас ще буде один хрест. Тобто ручки ми примотуємо навхрест. Навхрест. Да. І тут у нас буде ще один хрест, який є в лянці мотанці. Це теж заради зручності, чи це теж щось символізує? Я думаю, що це воно теж має свою символіку і теж якусь свій оберіг. Тому що просто так, я думаю, в наших предків нічого не було. Вони були дуже мудрими. Так, ми її замотуємо. Ну і можна так поясочок, якби так зробити. От. Можна, наприклад, сюди підкладати, як раніше підкладали кукурузину. Вона була тоді більш устойчива. Да. І потім її отак ниточкою вкладали кукурузину. Зараз, наприклад, навіть можна газету вкладати туди, таку гарну. От. І то отак ось її мотуємо, це у нас виходить якби туловище для нашої ляльки. Угу. Можна робити такий каркасик, основу да, із конуса, із картона. Можна використовувати, наприклад, як у цій ляльці, вже коли вона була зроблена, тоді із рушників, одноразових рушників було просто використано. Просто підстаряється, щоб вона гарно стояла, да, щоб мала гарний вигляд. Так, готово в нас, так? Зробили ми другий хрест. От, зараз у нас є така тканинка, вона може бути різного кольору, яка вам подобається, це як ковтинка. Така тканинка, ми її потім складаємо і робимо як ковтинку. От дивіться, у вас клаптики вже всі готові, нарізані потрібного розміру. Людині, яка от вперше сідає робити, як їй визначитися, який клаптик потрібен, для чого і як, от який розмір, ну, якого розміру має бути? От білу я вам показала, на таку невеличку ляльку, це такий невеличкий квадратик. Потім ми розуміємо, що отут нам треба її одягнути. Зараз ми вже починаємо ляльку одягати, тобто сама основа ляльки вже готова. Зараз ми будемо одягати. Ну і отак приблизно, який вам подобається матеріал, що вам таке більш підходить, і ми робимо їй якби таку ковтинку, вже, тоді вже дивитися, якого вона повинна бути розміру. Якщо це буде лялька, ну, в принципі, якщо лялька така не дуже велика, це невеликий кусочок матерії, от, який нам потрібно. В принципі, це залежить від розміру ляльки. Так, це залежить дивитися. Від розміру, так. Да. Звісно, якщо ляльки робляться такого виставочного мотиву, такому, то тут без голки, без... Щоб пришити мережку, це все ми не можемо обійтися, тому що тут ми бачимо пришити і мережка пришита, там на спіднички на нижні пришивають, теж кружево, от, жилеточки шиють, спіднички більш такі вже. А якщо така обична берігова лялька, то да. Тепер ми його це все ще примотуємо, вертаємося чуть-чуть до гори і примотуємо нашу ковтиночку. Тобто, бачите, ми все якби зав'язуємо, примотуємо, відриваємо. Ну, така вона. Так, далі. Зараз ми будемо робити нижню спідничку. Це от берете нижню спідничку. Її можна робити білого кольору, кольорового. Тобто, за бажанням. Так, за бажанням. От. Ну, як раніше, то її робили білого такого кольору. І ще добре, якщо тут є ще така якби мережка або кружево пришите. От, наприклад, от була якась ковтинка і от такий кусочок з мережкою. Тобто його можна одірвати так і потім. Так, зараз спідничка. Ми її робимо. Призбируємо. І отак якби її догори. Піднімаємо, призбируємо її, щоб шовчик наш вийшов ззаду. Ну, звісно, як це була б голка, то ми б її сюди б наметали. Брали, от, і потім би ми її собі туди бік прикрутили. Ну, ми будемо робити традиційну берігову ляльку без голок. Через те ми її так. Ні, не так. Вона так не виходить. Це так виходить якось у цієї ляльки. Ага.
Бачите, у вас перша лялька так виходила. Перша лялька в мене така була, а нам треба, щоб отак була потім спідничка. Через те ми її догори. Я зрозуміла вже. А потім ми її вивертаємо. Ну, якщо це буде, наприклад, широкий такий пояс, який може перекрити, перекрити все, що в нас там трошки буде зустрічати, то можна і так. Тобто це вже ми ляльку одягаємо, і тут прям так принципово, ну, тут теж є різні техніки. В кого вже як вийде на перший раз, так? Так, да, так. Да. Ну і як майстер покаже. От як покаже, що так, отак присобрав і прив'язав її, то буде так. Якщо по-другому майстер трошки показав. Це в нас буде нижня спідничка. Спіднички обов'язково було дві. Ну так, як раніше, так носили, да. Так, в принципі. Да. І на ляльки все це. Все одно в мене не така вийшла спідничка, але буде така, як. Примотали і вивернули тепер, іде? Все, хорошо. Примотали і вивернули. От. Далі у нас піде друга спідничка. Ну, наприклад, ви можете такою, можете з такої зробити тканинки. Якою. Давайте вже таку. У вас така вже. Така вже у вас є. Ні, то не така. Не така, так. Робимо із другої тканинки. Так само, догори її піднімаємо. На виворіт і догори. Так вона виходить якби на голову. Щоб ми потім її опустили. Можна верхню спідничку прив'язувати так, щоб нижня спідничка трошки її було, виглядала. Ну, якщо там ще є мережка, то щоб якби її трошечки було видно. То так можна теж робити. Призборюємо так його. Чим буде пишніша юбка, спідничка наша, тим воно якби красивіше. Тобто на спідничку треба брати таку длінненьку, побільше, да, длінненьку. Щоб залишалося на збирання, оце, да, на збирачку? Да, на збирання, тобто така вона повинна бути пишна. Збираємо акуратненько і так же ж її примотуємо, примотуємо. Примотуємо, не забуваємо, що треба примотувати на себе. Для глядачів. Щоб пам'ятали на себе, примотуємо. Ви бачите, я вже й забула. Почала від себе. Ну і тут уже, як ми спідничку нашу намотали, в принципі, її можна ниточку нашу одривати. Вона якби нам вже не буде потрібна. Ну так ось у нас вже вийшла лялька вже з спідничкою. Ми вже її майже одягли. Да? Так. От, у нас залишилося ще передничок обов'язково, щоб у нашої хазяєчки був, щоб вона була хазяйновита. Ось такий вам запропонували передничок. Ми його так прикладаємо. І можна поясочком, який в нас є поясочок. Поясочком ми його замотуємо, прив'язуємо. Декілька раз там вже хто як захоче. Кого як вийде. На поясочок можна брати просто кусочок тканини. Можна, будь-що, так? Да, да, можна брати ленту, можна брати, от, наприклад, в мене було із сарафана от така мережка вже пришита. От, ну, от мені захотілося її використати як пояс. Ну, тобто, так, бачите, ми вже з вами одягнули її, фартушок наділи. А потім збоку ми її зав'язуємо. Так, да, тугіше примотуємо. Тугесенько і зав'язуємо. А якщо не виходить зав'язувати, можна десь так, як раніше пояс запихали, так, пояс. Хустинки на мотанку теж можна використовувати дві. Була нижня хустинка і була верхня хустинка. Ну, сьогодні ми з вами зробимо одну тільки верхню хустинку. Вирізаємо, яка нам подобається. От мені захотілося таку, з такої тканини червоненьку, можна із хустки вирізати. Такий трикутничком таким вирізаємо, підкладаємо ми її. Обов'язково так кладемо, щоб лоб у нас був прикритий. Тобто отак. Отак ми її кладемо.
заправляємо хустки, як наші бабусі заправляли. Зав'язуємо. Зав'язувати теж можуть бути різні варіації, кому як подобається. Можна назад все зав'язати, можна один кінець наперед. Тобто тут вже варіації на видумку майстрині, яка буде це робити. Можна ще робити до ляльки такий вузолок із тканини. І вішати сюди теж на пояс, це називається лялька-подорожниця. Це щоб людина, яка любить подорожувати, щоб їй завжди була удача кругом. Туди можна також вкласти клаптики, наприклад, клаптики тканини. Це якби символізує одяг, щоб завжди був одяг. І копієчку можна класти, щоб гроші якби господаря завжди водилися. Ну, це ми з вами зробили саме таку просту ляльку, ляльку-оберіг. Для себе, для своїх діток. Да. Вітаю вас з першої вашої ляльки. Дякую, дякую. Так, отак у нас отака виходить лялька-мотанка. Так, як бачимо, часу на це потрібно небагато. Головне бажання, трішечки зусиль, і у вашої дитини з'явиться ось така чудова лялька, яка буде не лише іграшкою, а й оберегом. Я дякую вам за прекрасний майстер-клас, за дуже цікаву розмову, пізнавальну розмову. А з вами ми прощаємося до наступної зустрічі. До побачення.